Привіт усім, друзі! Зараз на цьому відео ми з вами розглянемо суперстильні снікерси для хлопчика від бренду Old Navy. Модель завищена, виготовлені із текстилю та гуми. Добре фіксують ніжку за допомогою шнурівок. Підошва виготовлена з гуми, є досить цупкою та гнучкою. Ідеально буде підходити для активних ігор дитини та прогулянок. Такі снікерси досить легкими, тому краще вдівати їх на теплі пори року. Також вони можуть дуже гарно підкреслити образ вашого хлопчика. Якщо вони вам сподобались, ви можете придбати їх в нашому інтернет-магазині ilomavi.com.ua. Для того, щоб не помилитися з розміром, переходьте, будь ласка, до таблиць реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую вам за увагу, приємних покупок у нашому магазині!